Вони не бояться ні висоти, ні температури. Щодень на їхніх тендітних плечах тримається найбільша теплоелектроцентраль регіону. Йдеться про працівник Черкаської ТЕЦ. Нині на підприємстві працює понад 300 жінок. Більшість тримають руку просто на серці теплоцентралі. Та виконують зовсім не жіночі обов'язки, каже Вікторія Хамаза. Їй вдалося пробратися туди, де ще не ступала нога журналістів. Її день починається тут, у непримітній роздягальні із десятками однакових шаф. І так 15 років. Замість вишуканих суконь 36-річна Олена на швидку руч вбирається у форму. Обережно сплетене волосся ховає під каскою. Та до всього звикаєш, головне безпечно, надійно. Олена чимдуж поспішає туди, куди, як вона каже, потрапляють лише за покликом серця. Так повелося. У нас родина вся в енергетиці працює і на Черкаській ТЕЦ. Її робоче місце – хімічний цех. Один із найважливіших підрозділів ТЕЦ, що задіяний у виробленні теплової та електричної енергії. Поки начальники зміни та інший підрозділ, та інший персонал звітують одне одному, я перевіряю журнал. Підопічні пані Олени майже цілодобово контролюють якість води, що подається у тепломережу. Вона ж слідкує за чіткістю процесу. Куди небезпечніше тут, побіля котлотурбінного цеху. Кілька поверхів угору й униз, тут скрізь кипить робота. Та навіть тут є жіноча рука. Дотягую тележку сюди до котла і будемо подавати по лісниці самі вручну відрами. Тендітна 33-річна Юлія ось уже 10 років стежить за станом ізоляції обкладання котлотурбінного цеху. Майже все робить вручну. Одна, каже, з душею. Ізоляція котлів, щоб котел тримав тепло. Це дуже доволі тяжка робота, але гріє думка те, що ми даємо тепло всьому городу. А от пані Лідія вже 42 роки пильнує за роботою станції зсередини, в самісінькому серці підприємства. Жінка контролює основні показники роботи станції. Саме серце ТЕЦ. Прийшла в котлотурбінний цех, а потім закінчила технікум електрифікації. Сподобалося мені. Від подання палива та контролю роботи станції до цілодобової роботи у хімічних лабораторіях. Нині підприємство тримається на тендітних плечах понад 300 черкащанок. Більше тендітні ми можемо більш точно це зробити. Мальчики, вони трошки грубіші, то їм треба рогатку в руки дати і ключі. Бухгалтери, економісти, машиністи, електромонтери, ізолювальниці, лаборанти – керівники цехів і підрозділів, всіх не перелічити. Результати вашої наполегливої праці відчуває кожен черкащанин в своїй оселі. Сьогодні Черкаська ТЕЦ забезпечує основні системи життєдіяльності міста. А це майже сотні кілометрів теплових мереж та зо 2000 будівель. Більшість процесів лежить на тендітних плечах жінок, каже керівник підприємства. Кожна вкладає у роботу підприємства частину своєї душі. Без жодної неможливо було б досягнути тих результатів, якими ми наразі пишаємося. Тим часом пані Олена готується прийняти нову зміну підопічних. Навіть у своє жіноче свято вона працює і зізнається, найкращий подарунок долі вже отримала. Це є часточка щастя, мого щастя особисто. Що треба для жінки? Щастя вдома і хобі, за яке гарно платять. Вікторія Хамаза, Яна Гриценко, Сергій Косенко. Віка новини.